Red action, blue action. Might be winner Jessica McDonald, Canada. На килимбе запрошується Олександра Кот, Австрія, червоному трико в синьому Оксана Лівач, Україна. На килимі Б змагається чемпіонка Європи серед юніорів 17-го року та призерка світу серед юніорів 17-го року Оксана Лівач. Підтримаємо нашу борчиню. А секундує нашій борчині Андрій Стадник, призер Олімпійських ігор. Проти Оксани Лівач бореться також борчиня зі Львова Олександра Когут, чемпіонка світу серед дорослих, яка сьогодні виступає за Австрію. Давай.
на килимі Б. 1-2 після першого періоду. Іде вперед Оксана Лівач. На килимі Д перемогла Дарина Туровчук, Україна. Мат Д, Дарина Туровчук, Україн. На килим Д запрошується Енріка Рінальді, Італія, Алла Білінська, Україна. На килим С запрошується Джезі Занський, Себастьян, Польща, Амінашвілі, Сандро, Грузія. На килим С запрошується Железанський Себастьян, Польща, Амінашвілі, Сандро, Грузія. Судді уважно переглянули протест секунданта Оксани Лівач Андрія Стадника і дійсно зафіксували вихід за килим ногами Олександри Когут. Бал здобуває Лівач. Рахунок стає 1-3. Представники команди Грузії, забезпечте свого спортсмена на килим С. Вага 86 кілограм, килим С. Амінашвілі, Сандро, Грузія. Перемогу отримав Марсель Касперек, Поланд. Представители команды Грузии Амінашвілі Сандро приглашается на ковер С.